Всім привіт-привіт, друзі! Сьогодні покажу вам декілька покупочок для манікюру, таких невеличких, і протестуємо один товар. Нагребла я собі, бачите, ось таких баночок. Одна така упаковка, точніше, не баночок, а коробочок. Ось це в нас коробочки зі сніжинками з Аврори. Я спочатку хотіла їх не брати, але тоді захотіла таки взяти, бо ціна 19 гривень. Скоро Новий рік, і цей декор буде потрібний для акваріуму. Також я взяла ось таку коробку, але чисто вже для декору. Купа якихось в мене є декорів, які по якихось пакетиках там розложені. Це дуже незручно, тому я взяла ось таку також коробку. Вона гарно відкривається, але шкода, що була тільки одна в магазині. Хотілося б взяти побільше, щоб можна було побільше щось наскладати. І ще взяла ось таку в Аврорі. Так як тієї попередньої не було ще одної, то взяла ось таку в Аврорі. Вона доволі таки глибша від цих попередніх, як ви бачите, і сюди можна якісь, можливо, медведики, можливо, якісь стрази крупні, чи може якісь цепочки, ланцюжки ті, чи я не знаю, щось можна складувати. Багато чого можна складувати, але на відміну від попередньої, ось тут перша дуже щільно закривається, а ця доволі таки нещільно. Так що, якщо ви забажаєте якісь сипучі там штучки, продукти, то, напевно, сюди, в цю авроровську, вона не підійде, бо в них там, ось тут, де закриваються, є щілини. Ось тут подивіться, то сипуче буде висипатися. Таке щось скромніше треба класти. З Аврори та, що коштувала 29, а ось така коштувала також 19, ні, 20. Ось ці з Аврори з блискітками коштували 19, а просто порожня та коробка коштувала 20 гривень. Так що можна було і в Аврорі ще взяти. І я ще взяла ось такий лак. Це не реклама, одразу вам хочу повідомити. Я просто взяла, бо я хотіла взяти собі якийсь червоний лак. Точніше, не лак, що я вам вже розповідаю, лак, базу. Взяла червону базу, бо мені хотілося зробити такий новорічний чи підноворічний якісь дизайни, але щоб уже готовий був колір і не наносити по ось ці два шари, щоб був доволі щільний такий глибокий колір. То я ходила, обирала, ціни доволі такі високі, і цей лак був один з дешевших. Він навіть в тому магазині, що я брала, він коштує дешевше навіть, чим у них на сайті. Ще ось тут, дивіться, на їхню емблемку приклеїли, щоб вона не поцарапалася. Ну, банка дуже стильна, хочу сказати, але що там всередині, ви знаєте, в мене є декілька лаків від цієї фірми, і є одна база. База мені не дуже сподобалась за рахунок того, що вона напівпрозора. Лаки непогані були по щільності, і це база. Ризикнула я взяти таки щільну базу, як ви бачите. Ви, хто дивиться вже давно мої відео, той бачить, що в мене є темна база камуфлююча, але з нею є проблеми, те, що вона не просушиться просто-напросто. І я косо поглядувала також і на цю базу. Як ви бачите, номер, ви бачите, якщо забажаєте його собі придбати. Повторюю, знову ж таки, не реклама. І ще одну штуку хочу показати з Аврори. Це ось таке мило для брів. І давно я хотіла вам його показати, бо я давно його придбала, але все про нього забувала. Але хочу сказати, що мені не сподобалось. Не сподобалось чисто чи там за якості, чи щось таке. Ні, мені просто не сподобалося за рахунок того, ну це просто незручно. Надо ось цю якусь щіточку, ось цю саме, що йде в наборі, змочити, тоді в то мило, тоді, якщо багато води намочив, то воно все мокре. Ну, коротше, гелем мені подобається фіксувати брови набагато більше, не треба щось там змочувати, вимочувати. Коротше, не сподобалось мені. Ну і ось знову показують ті бази. Ось ця база, яка погано просушувалась. Пам'ятаєте, ми з вами її тестували, навіть на нігтях я тестувала, і вона нічого не просушувалася. І ось ця. Також я на неї, як я сказала, косо дивилася. В фоксовській базі там 14 мл, в муновській 12 мл. Ну і зараз я хочу зробити тестування на ось цьому папері. Це папер з нижніх форм, нижня підкладка, підложка для нижньої форми, точніше. І зараз ми протестуємо. Я доволі таки дуже велику краплю хочу накласти.
Чому дуже велику краплю? Ну, тому що щоб перевірити на 100%, чи буде ця крапля просушуватися, чи не буде. І поряд також поставлю краплю цього ж муновського, цієї муновської бази, чомусь я їх сьогодні називаю гель-лаками, хоча це бази муновська Rubber Base написано, тобто вона має гарно триматися і вирівнюватися, і укріплювати нігті. Ну і та також, я думаю, Rubber Base, бо вона також вирівнюється, але не сушиться. Поміщаю на 1 хвилину і пару слів про ось ці декори. Цей Fluffy дизайн. Ми дивилися його в попередньому відео, тестували, але я хочу підмітити про те, щоб ви користувалися ним в маски, бо ось ці махнатушки дуже сильно розлітаються. Я просто не повідомила вам це в попередньому відео, тож одягайте обов'язково маски. А так дуже класний декор. І дивіться, тут я вже дістала з лампи. В лампі було 1 хвилину. Лампа у мене не дуже потужна, Сан 5, але подивіться, тут зовсім, ну, коротше. Я вже розчарувалася, думаю, все, вже зробила собі, називається манікюр. Але все ж таки я вирішила продовжити ще тестування настирливо. Бо, знаєте, то дуже зручно мати таку базу, просто ти одразу наніс на ніготь і все, в тебе вже колір, 1 шар або 2 шари. Ну, краще 1 шар, бо це база, я розумію, як Rubber Base, що її можна накласти нормальним таким шаром і просушити, і зробити вирівнювання, і тим самим ще й зробиться в нас укріплення, бо це густа каучукова база. І тут я намагаюся це все накласти на ніготь, вже в мене там і затьоки пішли. Якось в магазині ця база була дуже густою, я навіть підозріла, на неї так подивилася, але вдома вона просто поплила. Ну, то неважливо, зараз тестування я хочу просушити на нігтях і подивитися, чи реально вона просушиться на нігтях. Для початку будемо тестувати на прикладі просушки 1 хвилини. А далі спробуємо, якщо в нас не буде виходити, знову ж таки, спробуємо просушити більше часу. Можливо, для неї буде більше часу. Бо, якщо чесно, мені б хотілося дуже, щоб вона працювала, тому що це дуже класно і дуже швидко. Мені як ото сидіти, вимальовувати по 2-3 шари тих гель-лаків, то, якщо чесно, вже не дуже хочеться. Якось розбалувалися вже тими камуфлюючими базами та тими камуфлюючими гелями, якщо чесно, вже найкраще працювати. Ти одразу і нарощування зробив, одразу і колір маєш, і все одразу. І не треба сидіти вимальовувати. Але не всі кольори можна придбати саме базами. Ну, тут я відклеюю, зараз ви будете мені там хейтити, що ти там відклеюєш, що ти робиш. Але зараз відклеюємо з нігтя, просушила 1 хвилину і подивимося, чи просохла ця база на нігтях. Попередню базу я не буду тестувати, тому що ми вже з вами її тестували. Ну, якщо забажаєте, можемо її також протестувати ще раз, хто підписався і не бачив тут тестування. Ну, ніби пластичненько все, подивіться, доволі таки м'яка, шар тонкий, і я розрізаю кніпсером, і зараз подивимося, що там насправді відбувається. Ну, насправді шар дуже тонкий. Що там про вирівнювання я розповідала, я не знаю. І укріплення, бо дуже тоненько я її нанесла. Але на короткі нігті товсто і не накладеш, бо вони тоді незграбно якось виглядають. Дивіться, все воно дуже пластично, все гнеться, це в нас не гель. Хоча я розглядала варіанти взяти ліквід гель, і навіть зараз, думаю, треба було взяти ліквід гель, щоб можна було ще й нарощувати. Бачите, то було б в 3 в одному. І колір, і нарощування, і укріплення, і все одразу. Ну, я роблю ще одну спробу і наношу знов на такий папер і буду просушувати трохи більше часу. На папері, звісно, набагато більше наноситься, накладається туди, але мені не подобається. І я вже тут мусолю цю базу, мені дуже хочеться, щоб вона просушувалася, як я сказала. І тому я зараз спробую ще на одному нігтєві і спробуємо також 1 хвилину і трохи більше, наприклад, 1,5 хвилини просушити.
Бо, якщо чесно, колір доволі таки щільний і дуже складно їх просушувати. Можливо, хтось напише мені, що, типу, в тонкі шари, може, якщо поставити відмітку виробнику і так далі, треба зробити тонкі шари. Ну, я можу сказати одне: вибачаюсь. А нафіга мені тоді брати ту базу, щоб робити в декілька шарів, якщо чесно, тих тонких, якщо можна все так пропрацювати і зробити все то гель-лаком. Ну, серйозно, погодьтеся зі мною. Ну, навіщо тоді брати базу? Навіщо? Щоб зробити вирівнювання, треба зробити гарний шар. Щоб зробити укріплення, також потрібен гарний шар. Тобто якимось тоненьким шаром ми не зможемо це зробити. Воно зовсім не то. Якщо ви заполімеризуєте тонкий шар і зверху будете накладати ще один шар, то ще спробуй його нормально туди все вкласти. Бо вже перший шар, можливо, у вас десь нерівненько ляже, а може ви більше, чим потрібно, накладете другого шару, і вийде зовсім не естетично і некрасиво. В підсумках то хочеться, щоб працювало так, як має працювати. Ну, тут я намагаюся щось підвести. Я все ж таки думала, що зроблю сьогодні манікюр повністю цією базою, але я потім подумала, навіть якщо вона зараз просушиться, то напевно ми зробимо манікюр в наступному відео. Чому? Тому що, ну, просто один. Блін, ну подивіться, і тут знов та же лажа. Знов вона не присушиться. Це мені не подобається. Чому в наступному відео? Тому що просто зробити манікюр з одним кольором вам буде нецікаво. Можливо, я придумаю якийсь цікавий декор. Але, якщо чесно, з червоним якийсь декор придумати, все ж таки, ось чому я кажу про те, що треба було таки взяти саме ліквід гель, щоб можна було і нарощування зробити, і також отримати якийсь колір. Ну, ось я вам показую. На нігтях виглядає вона шикарно, такий підноворічний колір. Дуже круто все виглядає. Тут я вже роблю ось такі рухи. Це для того, щоб зробити для вас цікаве якесь прев'ю, зацікавити. Але зараз ми ще подивимося і на цьому нігтєві, що воно відбулося. Відклею я його знов. Попереджаю, якщо ви зробили гарну підготовку, так не робіть. Якщо ви новачок і тільки дивитеся це відео вперше, хочете робити манікюр, в ніякому разі так не відклеюйте, тому що ви пошкодите свої нігті. Адже я зробила так умисно, щоб можна було відклеїти. Подивіться, ось тут вже надулася в нас база, і це означає, що там щось не просохло. І коли я натискаю пушером, і видно, що вже вона просочується. Вилазить та база з-під нижньої нашої підложки з бази. Але, ну, ви бачите, знову я сушила хвилину. На вказівному пальці я 1,5 хвилини просушила, там було більш-менш нормально, але шар був тонкіший. Тут шар трохи побільше, і хвилина знов не просушує. Не знаю, можливо, потужна лампа буде просушувати і краще. Можливо, у вас потужніша лампа, якщо ви просушували вже цю базу, то напишіть, будь ласка, в коментарі. Мені дуже цікаво, як у вас справи саме з такими базами. І ще одна спроба це вже 1,5 хвилини. Ні, навіть не 1,5, а 2 хвилини. Я тут просушувала вже так, щоб реально вже просушити гарно. І вже впевнитись на 100%. Або так, або ні. Ну, ніби на перший погляд, бачите, нічого не розтікається. І тут кніпсером я розрізаю. І придивляюся, вже тицею реально в камеру собі підносить, чи там нічого немає. Шар, знову таки, зверніть увагу, вона доволі рідка стала, дуже великий шар не накладається. І, в принципі, це непогано, але, як ви бачите, нічого не розтікається, все нормально. Тож залишилося придумувати якісь цікаві дизайни. Тут я продублювала вам кадр. І все. Ось таке тестування. В фіналі просушила я її за 2 хвилини.
І ось що ми маємо в результаті. Так що всім дякую за перегляд. Наступне відео буде вже з якимсь дизайном. Ставте лайк, якщо відео сподобалось, та підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Над цим буду завершувати. Всім пока-пока. До зустрічі в нових відео.